дія для всієї української нації, адже його творчість і діяльність значно вплинули на розвиток української культури та ідентичності. Митець відомий своїми політичними творами, які підняли питання про соціальну нерівність, національну самосвідомість та свободу. Тож, сьогодні у стінах нашої академії відбудуться урочистості та вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. На сцені капела бандуристів Львівської національної музичної академії імені Миколи Віталійовича Лисенка. Художній керівник та диригент – заслужений артист України Тарас Лазуткевич. Музика Івана Куртуна. Слова Тараса Шевченка.